Добрый день, доброе утро. Як тут на меблевій фабриці пасуша не згадати давню українську футбольну історію, як на зорі кар'єри Ігоря Шухарцева за невдалі дії його тренер Семен Альтман називав просто стільцем або табуреткою. Тоді вже Шахтар посяде своє почесне місце на цій стіні. Сказав, що це за мене смішна ошибка. Я навіть не слышав їхній відповідь.